Танці – одне з найулюбленіших занять Аріни, але рухатися у такт музиці вона не може через вроджену туговухість. Очень трудно, очень трудно. Просто дивися, діти як діти, а в неї вічно такі проблеми. Трудно. У родині Аріни переважає мова жестів. Батьки теж мають вади слуху. У свої 4 роки дівчинка майже не розмовляє. Все на мигах, як то кажуть. Питається вона повторяти, але поки ще нічого не виходить. Ну, рідко, малі слова. Питалися ми з самого дитинства її протезувати, лічити, але воно нічого не допомагало. Обратились в фонд Ріната Ахметова. У Аріни туговухість 4-го ступеня. Діти із таким діагнозом здатні чути тільки гучні звуки та майже не сприймають мову. Тому й навчитися говорити їм вкрай складно. Допомогти у такій ситуації здатні лише високочутливі слухові апарати. Цифрові апарати компенсують необхідне звукове восприйняття для того, щоб дитина міг добре слухати. И хорошо, соответственно, уметь воспроизводить то, что он слышит. То есть навыки речи, когда ребенок слухопротезирован, развиваются при занятиях с сурдопедагогом, с логопедами. Щоб Аріна почула навколишній світ та згодом повноцінно заговорила, їй встановили 2 слухові апарати. Пристрої здатні підлаштовуватися під індивідуальні потреби дитини. Чуєш, да? Арішка, скажи, пожалуйста, мама. Голосні звуки правильно. Якщо будете носити апаратики, будете займатися сурдопедагогом, то і появляться і приголосні звуки правильні. Допомогти Аріні сприймати слух на світ вдалося завдяки проєкту фонд Ріната Ахметова «Тепер я чую». Далеко не каждая сім'я може приобрести апарати. Апарати – це устройства дуже сучасні, дорогі. Поэтому то, что фонд Рината Ахметова помогает таким семьям, это огромное, огромное большое дело. Ринату Ахметову дуже благодарна. Я надеюсь, что все будет в нашей внучке нормально, и она будет разговаривать. Я надеюсь, что Арина будет слышать и разговаривать. Спасибо за фонду. Усього допомогу у межах проєкту «Тепер я чую» вже отримали 175 хлопчиків та дівчаток.